ми маємо дуже реалістично дивитись на речі. Да? Давайте візьмемо як відправну точку, от ви кажете про ту саму Німеччину. Да? Якщо ми з вами візьмемо товарний експорт України і Німеччини, да, і поділимо його на чисельність населення, в Німеччині вдвічі більше населення, ніж в Україні. Да? Як ви думаєте, в скільки разів у нас різниця? От між тим, що скільки доларів чи тисяч доларів експорту приходиться на українця і скільки на німця? От в скільки разів різниця? В 20. В 20. В 20 разів різниця. Це перше. Да? В скільки разів відрізняється наш, наприклад, ВВП на душу населення, хоча це не ідеальний показник, але він відображає рівень економічної активності, скажімо, не добробуту, але рівень економічної активності. Наскільки ми відрізняємося з Європейським Союзом? В 5 разів. Сполученими Штатами Америки в 7 разів. З скандинавськими країнами різниця ще більше. Тобто різниця є кардинальна, її неможливо подолати жодним, знаєте, зростанням на 1-2-3%, да? Жодними кредитами МВФ, створенням жодних антикорупційних судів чи якихось інших органів, на які покладають великі надії. А чому це так? А тому що ключова причина сьогодні нашої економічної відсталості, при тому, що в нас дуже талановиті люди, в нас є всі ресурси, в нас, ну, насправді є все для успіху. Ключова причина полягає в тому, що у України, як України, є неправильно вибрані ключові професії. У держави, так само, як у людини, є можливість вибирати собі, чим взагалі займатися. От як людина, життєвий шлях формує більшість, все-таки, мабуть, не випадково, да? А батьки радять, да? Рідні, самі думають, тобто, яку професію опанувати. І не все одно, ким бути, да? Абсолютно не все одно. Жоден батька чи мати дитині не скаже, будь-ким завгодно, мені все одно, да? Обирай будь-яку професію, там, чи двірником, чи посудомийкою. Ні, всі хочуть, щоб діти були і лікарями, і економістами, і юристами, і так далі. Там, де можна більше заробити, там, де більш творчі професії, де себе можна реалізувати, і так далі. Так само, справді, насправді полягають справи, і коли ми говоримо про економічну політику держави. Ми можемо це не бачити в повсякденному житті, але в кожної держави є свій набір спеціалізацій. І це дуже добре можна побачити, в тому числі по експортному кошику, по структурі економіці. Да? Якщо ви візьмете наш експортний кошик, ви побачите, що там дві третини товарів того, що ми продаємо в світ, це сировина. Якщо ви візьмете експортний кошик Євросоюзу, ви побачите, що дві третини, а точніше 68% їх експорту – це продукція промисловості. Тобто це перша відповідь на питання, да? В чому причина нашого відставання? В тому, що в нас неправильна професія. Да? Ми, на жаль, як країна, спеціалізуємось на експорті сировини, раз, талановитих людей, два, і грошей, три. Причому грошей в офшори, які не інвестуються в країні, і грошей через державні закупівлі, які за імпортні товари вимиваються за кордон. Тобто Україна є сьогодні потрійний донор. І це дуже погана професія, тому що вона не має жодної перспективи. Візьміть останні 7 років. Експорт зернових в Україні за цей час зріс наскільки? Втричі. Втричі. Тобто 41 мільйон там, з половиною тонн – рекордні врожаї зернових. Да? Ви подивіться, що відбувається. Але чи нам це додало добробуту? Україна експортує зерна на 3 мільярди доларів США на рік. А наскільки ми експортуємо, наприклад, борошна? Менше, ніж на 100 мільйонів доларів на рік. Дивіться, це зрозуміло навіть першокласнику, навіть не першокурснику. От беремо ціни на сировину і ціни на готову продукцію. В сільському господарстві. Пшениця коштує 5 гривень за кілограм. Борошна першого гатунку коштує вже 10 гривень за кілограм. Макарони – 20 гривень за кілограм. Глютен пшеничний – 40-50 гривень за кілограм. На чому спеціалізуємось ми як країна? Правильно, ми продаємо зерно, яке потім в Туреччині стане борошном, а потім в Італії стане макаронами і прийде до нас в крамниці. А потім нам не вистачає коштів, ми йдемо за кредитами Міжнародного валютного фонду і нам розповідають, що ми за це маємо зробити. Візьмемо будь-яку іншу, от я просто хочу, що це не виключення, це не якоїсь окремої галузі стосується всієї економіки. Візьмемо, наприклад, чому ми в парламенті заборонили вже, цей приклад лунав, мораторій на експорт лісу-кругляка на 10 років. Ну, слухайте, елементарно. 80 доларів за тонну коштує ліс-кругляк. 80 доларів за тонну, да? Оцей папір, який Україна 26 років імпортує, коштує вже 400 доларів за тонну. 400 доларів за тонну з нашого лісу-кругляка.
Фанера коштує $450 за тонну, а меблі коштують $4000 за тонну. Порівняйте самі. Ми продали за $80 в Польщу ліс-кругляк. Наші з вами брати і сестри поїхали в Польщу працювати, бо в нас безробіття. І там з нього роблять готову продукцію, яка потім по світу продається. Чому ми підняли втричі вивізне мито на металобрухт? Абсолютно правильно Олександр підняв питання, і ми будемо це робити в інших галузях. Так, дуже просто, тому що метал коштує там 200-250, верніше металобрухт за тонну, а вагони $2000 за тонну. Так ми продаємо металобрухт, щоб потім за кордоном нам продали вагони, локомотиви, там, які коштують в 10-20 разів дорожче. Тобто, от головна відповідь на те питання, яке ви задали. Тому, що зрозуміти? Що робити? Воно абсолютно зрозуміло. Міняти професію країни з сировинного експортера на виробника готової продукції. А друге питання, яке постає, як це робити? Тут Олександр абсолютно правильно окреслив тій набір інструментів, які ми, до речі, багато з цього ми робимо сьогодні в парламенті. Це експортне кредитне агентство для здешевлення кредитів, це індустріальні парки для суттєвих податкових стимулів для нових виробництв. Купуй українські, плати українцям для розумного імпортозаміщення і надання преференцій українській продукції. Да? І можна продовжувати. Модель безкоштовного приєднання до інженерних мереж, щоб зняти штучний бар'єр на вхід в українську економіку. Тобто є дві складові. Складова – фундаментальне розуміння, в чому проблема. Проблема в тому, що Україна сьогодні сировинна колонія. І насправді нічим не ліпше бути сировинною колонією Євросоюзу, ніж нашого східного сусіда. Україна має бути самостійною виробником і інноватором. В цьому полягає наш шлях, як би його не називати. Перший, другий, перший чи 23-й – це неважливо. Туреччина, Польща, Словаччина, я не кажу вже про азійських тигрів, вони цей шлях пройшли. Подивіться на їх структуру економіки. Вони виробляють. Ми експортуємо сировину для інших. Тому рецепт зрозумілий, а от питання, наскільки політично його вдасться втілити, для того, щоб це вдалося, нам всім треба міняти світогляд і передусім суспільству, виробникам, всім. Бо коли, знаєте, є очікування, що от прийде якийсь політик і все зробить. Та якщо люди не розуміють суті проблеми, то цей політик, він буде заручником ситуації, і він буде розповідати те, що людям подобається, замість того, що робити, що треба. Тому треба всім спільно тиснути на всі щаблі влади і політиків для того, щоб Україна поміняла свою професію і не піддавалася на легкі шляхи. Легкі шляхи кредитів МВФ, деіндустріалізації, міграції людей і пропаганди, що це є успіх реформ. Гроші і інвестиції, вони йдуть за умовами. Да? Умови – це оподаткування, це вартість кредитів, це ємність ринка, це відсутність або наявність бар'єрів для входу на ринок, відповідні інфраструктурні витрати і так далі. Тобто, ну, знову, я приведу на українському прикладі. Да? Дивіться, ми прийняли закон про мораторій на експорт лісу-кругляка. В 17-му році він перше діє повноцінно. Це перший рік дії мораторію, коли він діє наповну по всіх деревних породах. Знаєте, які результати? Тільки завдяки одному цьому закону. Плюс 2 мільярди інвестицій в галузь, плюс 4 мільярди несировинного експорту, плюс півмільярди податків до бюджету. Це тільки через цей закон, бо це не була комплексна програма, і ми, по суті, тільки в кінці року прийняли закон про розстрочку імпортного ПДВ на виробниче обладнання 2 роки. Да? Тобто зараз ми робимо наступні кроки, але це результат роботи одного закону. Чи візьміть інший закон, якому вже багато років, да, колись Україна експортувала за кордон насіння соняшника, а імпортувала олію. Після введення понад 20% вивізного мита на насіння соняшника, Україна дуже швидко набрала оберти і стала потужним виробником. Сьогодні Україна номер один в світі по експорту соняшникової олії. Ми гравець номер один. Ми тримаємо половину світового ринку соняшникової олії. Це $4 мільярди в нашому торгівельному балансі. Через що? Через протекціонізм і через один закон, по суті, тоді це був декрет, підняття дуже серйозна мита. Тому нема універсального рецепту, яку ми не можемо копіювати якусь країну. Нам просто треба брати той інструментарій, який спрацьовував, і створювати інвесторам вигідні умови, щоб вони будували виробництво і заробляли. А гроші вони самі знайдуть, візьмуть кредити, прийдуть з інвестиціями. Сьогодні, на жаль, відбувається абсолютно нездорова ситуація, коли інвестиції в країну не йдуть,
А влада замість того, щоб їх залучати і створювати для цього комплексні умови, влада йде простим шляхом. Набирає кредити МВФ і замість того, щоб спиратися на 43 мільйони стейкхолдерів в країні, громадян України, да, спираються на одного стейкхолдера МВФ. Так не працює. Це нестабільна ситуація, вона точно перевернеться, я не впевнений, що це буде позитивно для країни. Тому створювати комплекс умов для залучення в Україну виробництва. І це досвід треба брати в тому числі український. Бо якщо це було зроблено там понад 10 років тому суперуспішний кейс по насінню соняшника, і сьогодні ми, це в нас мегаіндустрія, ми гравець номер один в світі. Чому це не повторювати сьогодні так, як ми робимо по лісу кругляку? Ми вже це робимо, і успіх великий. Чому не повторювати це по металу? Ми це робимо. Сьогодні ми, до речі, пропонуємо це зробити і в аграрному секторі, запровадити спеціальний податок на сировинний експорт, 3% аграрно-сировинний збір, і спрямовувати його на поглиблену переробку. Тобто це універсальний рецепт, який насправді в різних варіаціях спрацював в усіх країнах, яким вдалося вирватися в бідності до нормального рівня життя. Те, що стосується індустрії 4.0, да? Нам треба одночасно робити дві речі, і не можна їх роз'єднувати. Перше – це ефективне використання тих ресурсів, які ми як країна маємо сьогодні. А друге – це створення нових індустрій, ніж, ринків і так далі. Перше, дуже серйозно недооцінюється. Я наведу вам простий приклад. Да? При однаковій площі лісу в Україні і в Польщі Україна робить товарної продукції зі свого лісу, ну тобто всього, да? Починаючи від дошки, закінчуючи меблями, на 2,5 мільярди доларів США на рік. Як ви думаєте, скільки робить Польща при тій же площі лісу? 28 мільярдів доларів США на рік. Тобто різниця на порядок. І зрозуміло, що нещодавно ми ще поставляли деревину в Польщу, бо їм своєї не вистачало. Це просто приклад того, що навіть в традиційних індустріях ми можемо зробити для того, щоб зрости економічно не на відсотки, а в рази. І це стосується будь-чого. Подивіться торговельну статистику України. От я на днях сам аналізував, подивився, 1200 товарних кодів, да, до 4-го рівня деталізації. По скільки, як ви думаєте, від'ємний торгівельний баланс в Україні з 1200 товарних позицій? Тобто, коли ми ввозимо з-за кордону якихось товарів більше, ніж вивозимо туди? 800? 900 позицій. Ми нетто-імпортер навіть сірників. Я вже не кажу там за те, що я називав, там, да, там папер, там, ну, все, що завгодно, да, якісь там елементарні речі. Тобто, сірники навіть імпортуємо, маючи свій ліс. Тому поки ми не дамо ладу зі своїми ресурсами, які ми маємо, що ми експортуємо там глину за кордон, щоб потім в Італії купувати плитку, да, і по лісу, по всіх інших, експортуємо там в Туреччину металобрухт, щоб потім в Німеччині купувати вагони, які ми самі виробляємо. Тобто це політика економічного ідіотизму. І тут її треба міняти просто невідкладно, тут жодні дискусії, ну, не повинні бути. Друге, це створення нових можливості індустрії, ніж розвиток, надбудова індустрії високотехнологічні, це те, що треба безумовно робити. Чи буде це зроблено, чи можливо це зробити в умовах політики рівних умов? Абсолютно неможливо. Чому неможливо? Тому що рівні умови стимулюють консервацію існуючої економіки. Наша економіка сьогодні сировинна. Рівні умови для нас сьогодні будуть означати одне – ми будемо ще більше спеціалізуватись на експорті сировини, тому що це самий прибутковий бізнес, там найменші ризики. Викопав, продав, виростив, продав, зрізав, продав. Все. Така модель бізнесу – це одна ходовка. Ризиків немає, прибуток є, причому він в валюті. І такі гравці завжди будуть перегравати науковців, виробників, підприємців і так далі. Тому всі розумні країни створюють не рівні умови, а розумні умови, за яких податками обкладають тих, хто займається там, скажімо, старими якимось там корисними копалинами, які вичерпуються, а звільняють від податків зелену енергетику. Коли обкладають податками сировинний експорт, а дають дотації за створення робочих місць і дешеві кредити українським виробникам, національним виробникам. Я от один приклад вам наведу, він живий і дуже наочний. Да? Я зустрічався 2 тижні тому з паном Бродським. Дніпропетровська компанія «Велта», яка будує зараз в Ізраїлі завод по обробці титанової руди. Причому інвестує він 200 мільйонів доларів туди, цей завод. Створює багато робочих місць, да? Дуже сучасний завод. Знаєте, де він буде брати цю титанову руду? Правильно, в Україні.
Він буде її вести в Ізраїль, щоб потім там з неї зробити продукт. Я його питаю, а чому ви прийняли рішення там побудувати? Ну, не буду деталі розповідати, але суть проста. Він зустрівся в Міністерстві економіки у нас і зустрівся в Ізраїлі. Так от, у нас це півгодини бла-бла-бла, а в Ізраїлі за 20 хвилин йому державний секретар сказав, що ми вам пропонуємо розміститись в такому-то індустріальному парку, ви там майже не будете платити податків на початку. Дуже суттєві податкові знижки. Два. Ми даємо вам безкоштовне приєднання до всіх інженерних мереж. Три. Ми компенсуємо вам 30% ваших капітальних інвестицій, тобто держава Ізраїль повертає цьому інвестору українському 30% від 200 мільйонів доларів США. І він каже, ну як ви думаєте, порівнянні цих двох зустрічей, що, який вибір я міг зробити? Але він наголошує, що після того, як ми приймемо цей промисловий пакет реформ, який ми внесли в Раду, індустріальні парки, безкоштовне приєднання до інженерних мереж, купуй українське, плати українцям, і запуск експортно-кредитного агентства, яке вже прийнятий закон, але уряд досі не спромігся його створити. Це створює умови, які абсолютно співставні з тими, які сьогодні є в Ізраїлі, в Туреччині, в Польщі. Він каже, я наступний свій завод з радістю побудую в Україні. Тому відповіді на ці питання, вони очевидні. Тобто тут треба не дискутувати, а просто брати і робити. Як казав Лі Кван Ю, мені все одне, як ви це назовете. Да? Там, чи протекціонізм, чи там, прагматизм, чи якась інша політика. Головне, якщо це нові робочі місця, нові інвестиції, податки до бюджету і розвиток, то це те, що треба робити. Ну, що стосується все-таки країн, умовно кажучи, орієнтирів, да? Бо це питання вже сьогодні найбільше, мабуть, лунало. Да? Я думаю, що дуже простий критерій, на кого ми можемо сьогодні орієнтуватися, той, хто ще не так давно, там 15-20 років був там, де ми сьогодні, да? І хто сьогодні в нас краде людей. Тобто мільйони українців куди переїжджають? Да? Ну, давайте глянемо. Наші найближчі сусіди, Польща, Туреччина, дуже успішні економіки, да? Які нещодавно ще такими не були. Туреччина понад 40 років була позичальником МВФ, дуже залежна була, і там був, ну, сказати, що там не було порядку, це дуже м'яко. Уряд мінявся кожен рік, гіперінфляція і так далі. Да? З приходом Ердогана і з його новою економічною політикою вони за 10 років повернули всі кредити МВФ, і сьогодні українці їдуть працювати в Туреччину, а не навпаки. Да? Польща. Дуже розумний вступ до Євросоюзу. Дуже розумний. Коли Євросоюз вимагав від Польщі, наприклад, ліквідувати вільні економічні зони, які там були на момент вступу, да? Польща домовилась на 10 років зробити відстрочку. Ви думаєте, вони їх ліквідували? Вони збільшили їх площу вдвічі з тих часів і продовжили ще раз їх роботу. Чому Польща така успішна? Це випадково. Там працює державний банк розвитку, який надає дуже дешеві пільгові кредити тим, хто займається реальним виробництвом. Там працює експортно-кредитне агентство КУКЕ, яке системно підтримує польських експортерів, допомагає продавати в тому числі їх вагони і трамваї в Україну. Там працюють вільні економічні зони, про які вже сказав. Там працює агентство підтримки малого бізнесу, яке, до речі, в Сполучених Штатах навіть є, Small Business Administration, от ваше питання, да? Яке чим допомагає? Тільки порадою? Не тільки порадою. Слухайте, я там був, уважно вивчав цей досвід. Знаєте, який кредитний портфель Small Business Administration? Державна установа. 130 мільярдів доларів США. І от питання, найбільш ліберальна країна світу, да? Там що, нема фондового ринку чи банків нема в Сполучених Штатах Америки? Що, не може підприємець прийти і взяти де завгодно кредит? Чому вони дають дешевші кредити через Small Business Administration? Тому що дурні? Я думаю, тому що розумні. Тому нам треба бути розумними і робити те, що роблять і робили Сполучені Штати Америки, Німеччина, Польща і Туреччина, а не те, що нам радять. Треба користуватися реаліями і тим, що ці країни зробили такими успішними. Щодо того, що ми плануємо і робимо, да, дуже конкретний інструментарій, частину з якого ми вже прийняли, я вже називав, мораторій на експорт лісу-кругляка, металургійний закон, це захист гірничо-металургійного комплексу, зняття всіх податків і мит з електромобілів, це розвиток інновацій, повне замороження земельного податку, це те, що ми провели в парламенті. Одна з революційних норм, яку ми нашою з Олегом Ляшком поправкою провели, вона з цього року вже діє і вже завозиться це обладнання. Розстрочка на 2 роки імпортного ПДВ на все виробниче обладнання. Чим би ви в Україні не займалися, яким виробництвом, підкреслюю, виробництвом, не торгівлею, не спекуляціями, не чимось ще, а тільки виробництвом. Якщо ви модернізуєте існуюче виробництво або будуєте нове, ви від держави фактично отримуєте дворічний безвідсотковий кредит в гривні.
по-перше, хеджуючи ризики, по-друге, отримуючи, по суті, певну дотацію від держави. Ми це прийняли, сьогодні це працює. До мене вже звертаються і асоціації, і виробники, механізм перевірений. Тому, якщо ви ще це не знаєте, то знайте, що цього року капітальні інвестиції в Україну стоять дешевшими. Але наші плани значно амбітніші. Це прийняти в цілому пакет законів про індустріальні парки. Це стимули, які зроблять нас співставними і конкурентними з Туреччиною, з Польщею. Рівні умови нам потрібні з нашими країнами-конкурентами. Тільки тоді ми зможемо вигравати. Це безкоштовне приєднання до інженерних мереж. Це те, що підтримує і USAID, і виробничі асоціації, і Міністерство економіки надало позитивний висновок. Зняти вартість підключення до мереж, щоб було як в США, як в Ізраїлі. Оце реальний механізм поліпшення бізнес-клімату, а не, вибачте, про проведення якихось семінарів, там за грантові кошти, які розповідають, як в цих драконівських умовах можна жити. А ніяк не можна, якщо їх не змінити. Треба міняти умови. І купуй українське, плати українцям, для того, щоб у нас проникнення імпорту в держзакупівлі було не 38%, як зараз, а 5%, як в США, чи 7%, як в Європі. Тому що в нас величезний внутрішній ринок, який ми даруємо за кордон. Ми даруємо робочі місця, ми даруємо своє економічне майбутнє в обмін на ілюзорні абсолютно обіцянки і на кредити, які роблять нас бідними, бо з цими кредитами йдуть умови не розвивати наше виробництво. Тому абсолютно є чітке розуміння і країн-орієнтирів, і тих механізмів, які потрібні, і більш того, є їх втілення в Україні. На жаль, відбувається це не так швидко, як хочеться, і зроблено менше 10% того, що треба. Але точно є розуміння цього курсу, є підтримка всіх провідних виробничих асоціацій. Я дуже вдячний пану Олександру, і УСПП, і ФРУ, і ТПП, які тут звучали, всім, хто підтримує розвиток промисловості України і наше успішне майбутнє. Чи є взагалі в Євросоюзі наших західних партнерів інтерес сприяти нашому розвитку? Я думаю, що при правильній постановці питання з нашого боку, в них такий інтерес є. Да? Але нам треба дійсно перейти від моделі, коли Україна є об'єктом, до моделі, коли Україна стає суб'єктом, і коли ми формуємо взаємовигідну програму співпраці, яка передбачає, безумовно, першочергово, це залучення масштабних інвестицій з-за кордону, з Євросоюзу і з Сполучених Штатів Америки, і від інших наших партнерів. Сьогодні, на жаль, цього немає. Сьогодні є абсолютно недолуга економічна політика внутрішня і абсолютно недолуга зовнішня політика. Я нещодавно мав щастя зустрітися з пані Мадлен Олбрайт і в тому числі обговорити таке питання, який обсяг інвестицій зі Сполучених Штатів Америки до української економіки. От загальний обсяг, візьміть, загальний обсяг Foreign Direct Investment, прямі іноземні інвестиції, з усіх країн світу до України 40 мільярдів доларів США. Як ви думаєте, скільки з них американські інвестиції? Приблизно. Ну, 20. 500 мільйонів доларів США. 537 мільйонів доларів США. Це FDI, Inward Stock, тобто от станом на поточний момент. Тобто відповідь вам на питання. Коли у нас немає інвестицій в реальний сектор економіки від наших стратегічних партнерів, то це значить, що ми неправильно підходимо до нашої співпраці, до його розвитку, до побудови партнерства. Це має бути win-win cooperation, співпраця, від якої виграють обидві сторони. Повірте, коли в нас обов'язково будуть, і американські, і європейські, і інші закордонні інвестиції, вони будуть зовсім по-іншому на нас дивитися. В тому числі військово-політичному вимірі, в тому числі в вимірі того там кредитування паліативного, яке сьогодні відбувається. Да? Тому я абсолютно бачу можливість цей діалог перевернути в інше русло. До речі, план Маршала – це був геополітичний проєкт. І сьогодні всі підстави реалізації такого проєкту по відношенню до України, вони наявні. Відсутня тільки внутрішня політична воля України поставити питання руба щодо Будапештського меморандуму, щодо взаємовигідної економічної інвестиційної співпраці. Але я впевнений, що це питання часу. Я сподіваюся, що ми з вами повернемось до цього на одній з наступних конференцій. По питанню зеленої енергетики, ну, безумовно, я апологет, адвокат і всебічно підтримую розвиток зеленої енергетики, в тому числі збереження зеленого тарифу, тому що я вважаю, що відміняти його, зводити на нівець, тим більше, як дехто пропонує там ретроактивно, це злочин, да, тому що сьогодні в нас відновлювальні джерела енергії менше 2%, нам треба виходити на показники за 10%, робити це без таких інвестиційних стимулів неможливо, і тому не треба нам пустих декларацій, нам потрібна реальна політика, яка зелені інвестиції залучить в Україну. А потім прийдемо на аукціони і все буде гаразд. Але без інвестимулів ніхто до нас не прийде, тому треба зелений тариф безумовно зберігати.
Щодо ПДВ і податкової реформи, пане Валерію, дякую за ваше питання. Я вам більш детально, думаю, що потім зможу після конференції розповісти, але суть така, що на сьогоднішній день фрагментарні абсолютно уривки просто рішення в податковій сфері, немає реального проєкту податкової реформи, яке б базувалось на тих принципах, що Україні треба залучити масштабні інвестиції, перестати бути сировинною колонією, а стати виробником, налагодити співпрацю з нашими міжнародними партнерами, бо там є десяток питань магістральних. Це питання ПДВ, це причому запровадження комбінованого податку, де буде елемент податку з продажу і зменшена ставка ПДВ. Це питання іншої моделі оподаткування доходів фізичних осіб, де будуть вирахування на освіту, на медицину, на енергоощадність, так як це є в Сполучених Штатах Америки. Це питання збільшення податкового тиску, я, до речі, один з ключових авторів, на сировинний агросектор, агросировинний збір, який дасть мінімум 8 мільярдів гривень до бюджету, а ми ці кошти через спецфонд спрямуємо на дотації українським малим фермерам, хто тримає до 20 корів. Вони отримують на кожну корову 4,5 тисячі гривень дотації на рік. Це реально. І якщо ви за це, давайте об'єднувати зусилля, це разом це пробивати. Це стосується податкових стимулів для проєктів енергоощадності, для нових виробництв, ті самі індустріальні парки, про які ми щойно говорили. Тобто це комплексний підхід, не може бути податкова реформа просто способом збільшити або зменшити податковий тиск, або змінити адміністрування. Це має бути заради чогось. Вона не може бути нейтральна. Податки не мають бути однакові. Податки мають бути зовсім різні, вони мають бути високі для тих підприємств, які забруднюють навколишнє середовище, високі для тих підприємств, які займаються видобутками, експортом сировини. І вони мають бути дуже низькі для науковців, для креативних індустрій, для айтішників, дизайнерів, всіх тих, хто працює інтелектом і не створює ніякого навантаження на екологію країни і так далі. Тому жодних рівних умов, абсолютно різні умови для сировинних олігархів і для тих, хто будує в Україні нові виробництва, створює науково-дослідницькі центри. Це засади масштабної податкової реформи, яку, я впевнений, ми реалізуємо, але зараз не той момент. Зараз немає вікна можливості для цього, але ми над цим працюємо. Дякую вам. Дякую.